Вітаємо! Армія ТБ сьогодні в гостях у 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Говоримо безпосередньо з учасниками зупинення росіян на так званому Добропільському прориві та зачистці одного з населених пунктів. Поступила нам задача, ми мали там виставити рубіж блокування. І, в частності, я з побратимом отримали задачу провести рекогносцювання місцевості. Тобто, по нашим даним, там знаходилося порядку 40 цивільних. Ми мали прийти подивитися, хто там живе, попередити людей, що можливі бойові дії, подивитися, чи нема там противника. Ми приїхали на задачу і пішли ж по хатам, дивитися, хто є. Ми пройшли одну вулицю, вона невеличка була. Там 2 діда було і сімейна пара. Цивільні? Так. Да. Один дід дивився одразу там за декількома хатами із місцевих, один вже старий такий, інвалід, нема куди їхати. А молода пара, я їм кажу, вам краще би поїхати звідси, бо все-таки війна. Вони швидко зібрали речі, мабуть, і збиралися до цього, уїхали. Друга вулиця у нас, опять-таки, ми нікого не зустріли, поки не дійшли до самого кінця. Там були жінка з чоловіком. Ми до них, у них собака бігає по двору, лає. Вони кажуть, хлопці, зараз ми прив'яжемо собаку і впустимо вас. Ми, як інтуїція не підвела, почувствували неладне, розійшлись по сторонам. І з хати вибігло 8 чоловік. Хто був вдягнений в форму військову російську, хто був в гражданці, але всі були в броні і зі зброєю. І почали по нам стріляти. А ви по ним? Відповідно. Вони одразу зрозуміли, що тут Сили оборони України, і почали тікати з села. Я чув, що ви прямо залетіли на рошельках і почали крошити під'їх там. Як це було? Було там, вони засіли, перший раз це було це, де вони, розвідка виявила їх в домі. Там було їх, трохи їх було, чоловік 8, мабуть. І нам поставили задачу, щоб приїхати до цього дому і допомогти. По цьому дому трохи ми її рознесли. І потім розвідка зайшла теж, зачистила. І що, вони вибігали звідти, чи там залишились? Тікали. Куди, по селу? Там кущі були такі, там посадки десь туди вроді. І що, ви їх там добивали потім? Ми ж, там, розвідка там вже працювала. Ми ж на машині. Тобто, під'їхали, тробили, откатились назад. Намагалися вони якось по машині працювати там таке? Було, що й по машині попадало, так. Да. Саме в той раз. Ні, той раз ні. Той раз не було. А що, як у вас так вийшло таким кавалерійським наскоком? Це несподіванка для них була? Я думаю, що так. Да. Там ще ж, тим більше, як ми починали перші рази працювати, там вже ж не було нікого ніяких. Ні машин, нічого не було. Це ми перші, які були там. Браунінг чи ні? Ні, а Брайан, то він хорошо насипає. Там короб 100 патронів. Швидко ви, до речі, вистріляли 100 патронів тоді в Золотому Колодці? Це зависить від того, яка стрільба йде. Саме тоді, коли залетіли? Хвилину, може, 2. Время швидко йде. І склали хату, так? Ми там не один короб по тій хаті працювали, там декілька. Що вони там плотненько засіли? Ми ж їх там не бачили, не знали, що вони там знаходяться безпосередньо, і це треба було. Вони там по хату підірвали, то там детонувало декілька годин. Тобто вони там нанесли нормально туди. Вони влаштували такі собі якісь там логістична точка, чи може навіть якийсь КСП, тому що ми виконували логістичні завдання по забезпеченню наших хлопців на позиції. І виїжджаючи з села, метрів з 30 по нам почали стріляти прямо з двору. Вибігати з хати військові і стріляти. Ми полетіли коптером, роздивилися, там стояв у них Starlink, антена була, генератор. Тобто, там уже і з дрона ми помітили десь чоловік 6 особового складу. Вони там, коли полонених брали, там різні підрозділи, вони казали, що саме в цьому районі, оцей Добропільський прорив так званий, в них було погане забезпечення. Тобто мало води, мало їжі. Тобто ви щось таке помітили, що вам не до того було? В мене так склалося, що я знаю про наміри ворога. І дійсно, у них за рахунок того, що у них була піша логістика, просто дуже
розтягнута. Я міряв по карті 26 кілометрів, це по прямій. У них і все це забезпечення в рюкзаках. І це ж постійно треба було проходити через контакти з нами. Вони сильно не воювали, вони, якщо натикалися десь на якусь позицію, розмикали контакт і обходили її. Маємо перервати наше з айбоксом спілкування, тому що хлопці зараз виїжджають на бойову задачу. Бойова задача це першочергова. Хлопці поїдуть, і ми продовжимо. Ми говорили про логістику, про їх пішу, тобто і про забезпечення. Ви казали, що скільки ви казали вони? 26 кілометрів. По рації один із противників проговорився від начальної точки, звідки вони починали йти. Це 26 кілометрів, це по прямой, якщо лінійку положити. А якщо це ж йти посадками, манівцями, то там ці 30-35 буде. Як їм вдалося взагалі от так далеко зайти? Тобто? По-перше, там, розумієте, це місця, де не було війни. Там густі посадки зелені. У них йде група невелика, 2-3 особи. Крайне рідко вони збиваються в великі кучі. І їх веде їхній дрон. Тобто він дивиться, як вони йдуть, щоб він їх не бачив, вони мають так пересуватися. Коли у нього сідає батарейка, вони перекурюють, він улітає назад. Якщо натикаються вони на якусь нашу позицію, вони там сильно не вступають в бій, вони обходять. Часто вони перебігають по відкритій місцевості. Саме в ці моменти ми їх виявляємо. Тоді більшість все-таки знищується. Але дивіться, йде група 3 людини. Через 40 хвилин йде наступна група 3 людини. І так на маршруті може бути до 6 груп одночасно. Їх ведуть, тобто у них по цьому маршруту в селах зроблені. Село може бути зайняте нами, але десь на окраїні, в крайній хаті там, або в посадці біля села у них вже виритий бліндаж, виставлена антенна для зв'язку. Вони там можуть пересидіти і рушити далі. Тобто, і там, хто той сидить, він координує на своїй ділянці рух цієї групи. Отак, там, скажімо, вийшло 5 груп, 3 знищили, 2 дійшло. На другий день то те ж саме. І це йде без остановки. Якщо не продвигається, у них як прийнято, не продвигається підрозділ, командир йде командиром штурмової групи.